Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав керівник правого сектору на Рівненщині Роман Коваль та Яна Зінкевич, котра є начальником медичної служби правого сектору. Я вас вітаю в нашій студії. Okay. Яно, ви вже у Рівному така особистість майже легендарна, проте застати вас в нашому місті доволі тяжко. Ви весь час проводите на передовій. Розкажіть, звідки ви повернулись і, власне, який стан справ нині у медиків-добровольців? Зараз я повернулася з сектору Дебальцево і Піски. На Дебальцево ми сумісно з ПДМШ запускаємо ще один проєкт, тобто повна евакуація від червоної зони, повноцінний оперблок і евакуація до цивільної лікарні. Більшості випадків це йде Мечникова, так як це одна із найкращих хірургічних лікарень в Україні на даний момент по бійцях, які є поранені в АТО. З якими проблемами стикаються медики-добровольці зараз найбільше? Дуже часто нерозуміння з підрозділами, які працюють МВС. Тобто вони не розуміють, як це можна бути в цілому добровольцями. Бувають часті досить проблеми на блокпостах, так як ми є нелегалізовані. У нас бувають проблеми з проїздом, хоч ми медицина, не медицина, більшості про це байдуже. І дуже часто проблеми з цивільними лікарями. Це, звісно, да, вони досить часто відмовляються. Це в саме приближеній зоні до в такій жовтій-зеленій в Донецькій області. Вони відмовляються досить часто приймати наших бійців. А скільки у вас людей знаходиться в підпорядкуванні, так би мовити? Ну, зараз на даний момент 96. До вас приходять добровольці. Вони всі мають медичний фах? Чи є от люди, які просто хочуть чимось допомогти, навчіть мене чомусь? Досить часто приходять люди, які просто хочуть допомогти. Ми їм надаємо певні курси, і якщо в них все виходить, то вони працюють у нас як парамедики. У нас досить високий рівень спеціалізації. І так як ми займаємося і доглядом, і турботою пораненими в Дніпропетровську, ми залучаємо досить велику кількість людей і до цивільної роботи, які не можуть знаходитись на передку. А який зараз стан справ стосовно матеріального, медичного забезпечення? Стосовно медичного забезпечення, то, в принципі, вже більш-менш все вирівнялось. Досить багато за останній час потрапило до нас медицини, а стосовно матеріального, то майже нічого, тому що це тільки 20 екіпажів на реанімобілів, це все їх треба заправляти. Людей, як мінімально прогодувати, там та сама вода, це досить дуже-дуже багато тягне. Тим більше з нинішніми цінами, то тяжко. Ну, от співпраця з волонтерами у вас налагоджена? Співпраця, в принципі, налагоджена, але зараз люди стараються ціленаправлено більш допомагати от саме медичними препаратами. Mm-hmm. Не всі розуміють, що основна затратність – це йде просто транспортація бійця, тобто дизель, бензин і... Це саме основне. От, перебуваючи на передовій, можливо, проводити якусь роботу там з бійцями, з населенням стосовно надання першої медичної допомоги? Повністю по всіх позиціях об'їжджаємо, навчаємо як і бійців ЗСУ, так і інші добровольчі батальйонів, батальйонів МВС. Надаємо їм достатній рівень навчань, щоб вони вміли надати собі першу медичну допомогу своїм побратимам і допомагаємо цивільним людям, тобто надаємо їм гуманітарну допомогу, першу медичну допомогу, якщо треба, транспортуємо до лікарні і в цілому допомагаємо з проживанням. Тому що певна кількість місцевих людей все-таки залишається там жити. Ви кажете, у вас є непорозуміння з місцевими лікарями. От в чому воно проявляється? Ну, зараз уже трошечки вирівнялися ця проблема, почали запускати військові госпіталі поблизу. Та й ми почали запускати свої вже оперблоки, і ми не потребуємо великої допомоги цивільних лікарів. Тому що вони є такі от знахилими до більш проросійського. Звісно, що вони не будуть раді нашим бійцям. Розкажіть більш детальніше про ці оперблоки, з чого вони складаються, які операції ви можете там в польових умовах, грубо кажучи, проводити? Чи це вже не настільки в польових умовах? Це, в принципі, в польових умовах. Тобто це є автомобіль, він обладнаний підопераційно, і в разі він стоїть на місці, і в разі чого просто він може завестись і звідти поїхати. Оперблок – це зазвичай один великий автомобіль, або там на базі неоплан, або на базі там американських пожежних машин.
Звісно, у нас їх поки не багато, тому що це теж треба, щоб хтось їх надав, а вже на їхній основі робити опероблоки. Там ми можемо проводити досить, в принципі, серйозні операції, а так то повну стабілізацію в разі сильного обстрілу тримаємо там бійців годину-дві, вони в хорошому стані і вже спокійно можемо транспортувати до лікарні. І до цього проблоку прикріплені реанімобілі Т-4 або Фіати, Форти, тобто вже такого, щоб одне місце. А на передовій працюють пікапи, тому що там ні доріг немає, нічого, і під обстрілом там особо на швидких не поганяєш. А якщо говорити за місцеве населення, які в них настрої стосовно вас? І чи не бояться вони звертатися за медичною допомогою до західних бандерівців? Ну, спочатку досить до нас так зверхньо ставилися, але потім зрозуміло, що ми їм хочемо допомогти. І, в принципі, зараз звертаються. Майже, ну, у нас є досить великий каталог, що от місцевих їх проживають в певних населених пунктах, і ми періодично їх об'їжджаємо, дивимося, чи з ними все добре, адже під час обстрілу це може і будинок завалити, і так далі, ми за цим спостерігаємо. І так само продукти, білизна, засоби гігієни, це все також їм передаємо. Ну, це, звісно, залежить також від волонтерського потоку, так сказати. З того, що ви зараз розповіли стосовно медичного забезпечення, фахівців ваших, технічного забезпечення, ну, на рівні так нелегального ще зараз, то, ну, це вражає. А з чого, розкажіть, ви починали і взагалі як ви там опинилися? Ну, мобілізовані були ми від правого сектору Рівненщини. Mm-hmm. Ми поїхали разом з Ковалем тоді на першу мобілізацію і вже з того потоку поступово-поступово навчалися. Починали діяти, почались перші виїзди на Красноармійськ, на Піски, тобто перші звільнені території, потім Савур-Могила, ну досить значна кількість. Я не з першого початку, не з самого початку була, це правда. Да, тобто була я, стається, з 3 квітня. Перший табір, який вишкільний був організований, це під Хмельницьком, вона була в ньому, і після цього практично постійно вона була і на передовій, приймала участь в ряді боїв. Це дійсно геройська дівчина, яка вивезла з поля бою біля більше 200 поранених хлопців. Навіть те, що вона нагороджена відзнакою Збройних сил України, говорить про її мужність, патріотизм. Ну і давайте набрати навіть професійність, не дивлячись на те, що велика кількість людей сьогодні призивається, в першу чергу медиків, які не хочуть йти навіть через військомати в Збройні Сили України. От вона відважилася, вона зробила досить мужній вчинок, чи я правду кажу. Ну, справді, на такий вчинок не кожен чоловік зважиться. От, власне, ви ж молода дівчина. Не страшно вам? Ну, звісно, кожному по-своєму страшно. Та й я б не сказала, що я особливо до цього спокійно ставлюся, але до всього можна звикнути. Плюс до всього, я вже взялася за цю роботу, я вже розвинула структуру, розгорнула її майже з нічого, то я вже просто не буду цього лишати. Тим більше, що адекватної медицини на передку майже немає. То там в певних секторах або охоплена лікарня, або охоплена евакуація, але щоб все одночасно, це тільки от ми вже почали такий повноцінний шлях евакуації робити. Ви собі таку ситуацію, наприклад, район Пісків, там є такий міст, до якого добратися досить було проблематично, 19-20 числа. Тобто воно постійно було під обстрілом, а наші швидкі приїжджали, забирали поранених хлопців, возили з поля бою. Чесно кажу, навіть БМП і БТР, які там стояли, не могли прорватися, а наші хлопці вивозили і дівчата поранених бійців з Пісків. А чим ви займались до початку військових подій? Які у вас плани взагалі були? Ну, я надіялась, в принципі, налаштовувалась на те, щоб вступати в медичний університет. Угу. Мала якраз на цей рік. Але, на жаль, не встигла. А на кого ви планували вчитися? Я думаю, що на хірурга. Тому що ту кров, ту біль, яку вона побачила, напевно, це на все життя. Ось Яна вже розповіла доволі багато про забезпечення. Я так розумію, що окрім волонтерів, все-таки правий сектор в основному забезпечує медиків усім необхідним? На жаль, не завжди.
Тобто від правого сектору він також не може брати щось із нічого, якщо його немає. І в цілому у нас є просто своя от, окрема картка офіційна медицини правого сектору, яка займається повністю і військовими на наших позиціях, і добровольцями. І вже ми в залежності від того, наскільки можемо осягнути, допомагаємо і бійцям пораненим, і сім'ям загиблих. Так само повністю це, якщо похорони, якщо є загиблі. І повністю евакуація, транспортація і догляд. У мене питання відразу до двох. Зараз дуже багато в інтернеті аналізують ситуацію, яка розгортається на східному кордоні нашої держави. Багато висловлюють такі припущення, що в найближчому часі почнеться наступ, враховуючи от сьогодні поведінку терористів. Питання відразу до обох. Як добровольці правого сектору готуються до можливого наступу і як медики готуються? Я думаю, що нехай почне Яна, тому що вона вернулася з Італії, а потім постараюся доповнити, тому що всі прекрасно розуміють, що за перемир'ям, тим, що таким мнимим перемир'ям, Росія далі почне агресію, скоріше всього, що це все-таки буде маріупольський напрямок, про який, напевно, ну, кожен догадується, тільки поки що мовчить. Те, що Яна говорить про запущення операційних, які практично знаходяться на передовій, це вже дуже великий плюс, тому що в перших боях, коли, наприклад, район Карлівки, там я пам'ятаю її, пам'ятаю двох санітарів, які з носилками виносили хлопців. Ну, в крайньому випадку тоді одна машина тільки була. Сьогодні вже в неї є певний штат, є велика кількість транспорту. Тобто те, хлопці теж готовляться до того, щоб надати невідкладну допомогу на полі бою. Це вже дуже великий плюс. Тим більше, що правий сектор надає допомогу не тільки своїм бійцям, вони вивозять і бійці, наприклад, з районів Пісків, там 93-95 бригада знаходилася, батальйон ОУН, то вони теж отримали допомогу від наших бійців. От, власне, Яно, розкажіть більш детальніше, як зараз ви, медики, добровольці, використовуєте це перемир'я? Ну, в принципі, я б не сказала, що це особливо перемир'я, так, ну, як формальне. У нас і нещодавно було троє загиблих від правого сектору, і журналіст, який з нами працював, також загинув на направленні Піски. Ну, в принципі, ми просто готуємося. Йде така досить нагнітаюча обстановка, всі розуміють, що щось буде, але в якому напрямку воно буде, да, можливо, Маріуполь, можливо, ні, це до кінця передбачити неможливо, але так як ми скрізь працюємо, то готуємося скрізь. Чи збільшуєте ви зараз штат медиків? Якщо так, то це місцеве населення чи з різних регіонів люди? Ну, більшість з різних регіонів. Там 90% це йде вся Україна, і відсотків 10% це Дніпропетровська область. Буквально декілька осіб це Донецько-Луганська, але також є. З забезпеченням препаратами, ви кажете, більш-менш зараз все нормально. Так? Перевагу вона дає виробнику українському чи все ж таки імпортні? Ну, на жаль, це йде більш тактична медицина. Воно, тобто, не повністю. Я маю на увазі якісь кровоспинні хоча б засоби чи щось таке. Ну, є деякі аналоги непогані українські, але здебільшого ми використовуємо іноземні вимушені. Вони просто надійніші, якісніші. Ми вже точно знаємо, що воно допоможе. Романе, тепер розкажіть, власне, як бійці правого сектору готуються до можливого розвитку, скажімо так, подій не дуже хороших? Ви знаєте, що у нас недавно закінчився вишкіл тут на Рівненщині. Зараз готується другий вишкіл, який буде проводитися теж тут на нашій базі. Ті хлопці, які пройдуть вишкіл, будуть направлятися в підрозділи правого сектора. Наскільки я знаю, що провідник Яриш дає наказ все-таки проводити підготовку і бійців, тому що надіятися на те, що наступить мир зараз, в даний час, напевно, кожен розуміє, цього не буде. Треба готуватися, треба бути готовим дати відповідь, адекватну відповідь агресору. Тим більше після вчорашніх заяв, коли Америка чітко сказала свою позицію, що нам не дасть летальної зброї для України. Дайте договорити так, йде відкрити саботаж України і членами Європейського Союзу, в тім числі і Америки, Україна може надіятися тільки на власні сили. І тими власними силами можуть стати ці добровольчі батальйони, які сьогодні знаходяться на Сході, і ті хлопці, які
проходять вишколи для того, щоб бути відправленими теж на схід. Агресором можемо зупинити тільки ми самі. Щодо сподіватися лише на власні сили, власне, коли ця агресія лише починалась, дуже багато чоловіків з патріотичних міркувань, хлопців, можливо, з якихось більш романтичних міркувань, йшли на передову боронити суверенність нашої держави. Зараз багато такого чую, що люди в цьому вже розчарувались, морально стомлені. Як зараз йде робота з добровольцями? Їх більше, їх менше? Можливо, там військові професійні, які повертаються, йдуть потім добровольцями? Ви знаєте, напевне, добровольчі батальйони, які були створені з самого початку, вони певну роль вже відіграли свою. В крайньому випадку, ворог зрозумів, що йому не так легко буде пройти всю територію України, що їх буде зустрічати з хлібом сіллю. Вони надіялися на це, що їх, коли вони ведуть свої російські війська на схід чи на південь України, то їх буде зустрічати з хлібом сіллю. На жаль, їх зустріли кулеметами, автоматним вогнем. Дивлячись на те, що наша армія на той час була практично не боєздатна. Сьогодні ті хлопці, які повертаються з лав Збройних сил України, тобто це перша та хвиля мобілізованих, то вони звертаються до нас. Навіть вчора до мене було кілька дзвінків, тому що вернулися хлопці з батальйону Горинь, знаєте. Вони готові записатися знову вже як добровольці і їхати знову на схід. Тобто буде поповнення добровольчих батальйонів, добровольчих корпусів, не дивлячись на те, що визнані ми чи не визнані. Я колись говорив, Українська повстанча армія, вона не була визнана державою, за яку боролися, навіть після її проголошення. Ми будемо робити все одно свою справу, тому що держава, Україна, наш рідний дім, він превише того всього, що там будуть давати нам якісь статуси чи не будуть. Чи багато сьогодні серед добровольців таких от мужніх дівчат, як Яна? Знаєте, їх дійсно вистачає. От Яна говорила за тих трьох хлопців, які загинули недавно. Я хотів би нагадати ще про одного героя Рівненського. Це Рутю, Рому Радичука, якого вчора ми відправили на реабілітацію в Київ. Це дійсно ті хлопці і дівчата, той світ української нації, які сьогодні зі зброєю в руках відстоює незалежність української держави. Їх досить багато. І той танчик, який, я пам'ятаю, я зустрічався з ним, говорив, пам'ятаю цього хлопчика, який, давайте будемо говорити так, робив все, щоб ту техніку, яка там десь пошкоджена, відремонтувати прямо на передовій. Це дійсно мужність і героїзм, честь і слава тим хлопцям і дівчатам, які сьогодні протистоять російському агресору. Ян, ви зараз приїхали до Рівного. З якою метою, якщо не секрет? І скільки ви тут будете перебувати? Я буду тут близько півдня. Я приїхала навідати своїх керівників осередку, своїх батьків і плюс відновити документи втрачені. Ми втратили документи на Піддебальцево якраз під час тих бойових дій. Зараз дякуємо керівництву паспортного столу, яка буквально за пару годин відновить її документи. Тобто вийшли в становище, так? Ви далі повертаєтесь назад під Дебальцево? Так, одразу. Завтра буду просто на зборах в Києві і відразу повертаюся. Буду робити об'їзд своїх позицій. Романе, останнє до вас питання. Правий сектор у нас так передислокувався потихеньку ближче до Сходу. Проте у Рівному зараз я так читаю смугу новин. Дуже багато всього говорять про правий сектор, про розколи, про націть його керівників. Ви якось можете прокоментувати цю ситуацію? Що у нас зараз на місці з правим сектором? Давайте будемо говорити так. Правий сектор робив і буде робити свою роботу. А ті люди, які сьогодні роблять деякі провокативні речі, я думаю, що рано чи пізно прийдеться за це відповідати. Ми були з самого початку, ми організовували, починали цю роботу і ми будемо її продовжувати. Це все залежить, в першу чергу, від керівництва і в Києві, і тут, на місцях. Час і історія розставить всі крапки над «і». Хто герой, хто негідний. Я в тому переконаний. Час нашої програми вже добігає кінця. Я вам дякую, що ви завітали до нас. Дякую, що знайшли час. Нехай ваш янгол-охоронець вас оберігає. І та справа, що ви робите, вона дійсно потрібна. І я вам просто захоплююсь.
Дякую. Дякую. Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Сьогодні ми спілкувалися з Романом Ковалем, керівником правого сектору на Рівненщині, та Яною Зінкевич, котра є начальником медичної служби правого сектору. Бережіть себе.